Білка – лісова акробатка. Білки дуже багато гризуть, і роблять вони це за допомогою передніх зубів. Через це передні зуби сильно сточуються. А щоб білка все одно могла гризти свої горішки, її передні зуби весь час ростуть. Білченята народжуються зовсім маленькими, сліпими і глухими, без шерстки і зубів. У білочок відмінний апетит. Усього за тиждень вони можуть з'їсти стільки їжі, скільки важать самі. Навіть якщо білка падатиме з величезної висоти, вона не розіб'ється завдяки своєму дивовижному хвосту. Він для неї і кермо, і парашут. Білочки ховають свої запаси провізії на зиму по всьому лісу, а потім забувають, куди сховали, тому взимку вони можуть скористатися тільки третиною того, що приховали влітку.